Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Сотник, народилося 6 дітей – 1 хлопчик та 5 дівчаток. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 1 кілограм 900 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили троє водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода без травмованих. На службу 102 надійшло 67 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 61 випадку порушень правил дорожнього руху. У Хмельницькій дитячій міській лікарні, куди після вчорашньої дорожньо-транспортної пригоди привезли 10-річного травмованого, коментувати його стан відмовилися. Черговий лікар послався на лікарняну таємницю. Прес-секретарка Нацполіції в області Інна Глега не змогла відповісти на запитання кореспондента Суспільного щодо попередньої версії поліції стосовно можливих причин ДТП, де загинуло подружжя хмельничан та їх донька. За її словами, ґрунтовна відповідь на це може дати лише досудове розслідування після низки експертиз. Наразі відомо, що стан 10-річного хлопчика після ДТП важкий, проте його життю загрози немає. Про це повідомив анестезіолог-реаніматолог обласної дитячої лікарні, котрий супроводжував дитину до міської дитячої лікарні Сергій Банас. За його словами, після обстеження у відділенні нейрохірургії у Хмельницькій обласній лікарні у травмованого крововиливів та переломів не виявлено. Дитина перебуває у свідомості. Нагадаю, ДТП, у котрій загинула родина з Хмельницького, сталося вчора о 8 годині 16 хвилин поблизу села Солопківці Ярмолинецького району. Про це розповіла прес-секретарка Нацполіції в області Інна Глега. Зіткнулися автомобілі Volkswagen легковий та вантажівка DAF. В результаті цієї автопригоди на місці події загинула ціла родина. Це батько, він же водій автомобіля 77-го року народження, його дружина 80-го року народження і їхня 14-річна донька. А в автомобілі з ними знаходився ще 10-річний син. Хлопчик отримав травми, його госпіталізували до лікарні. Водій вантажівки на даний момент поки що ще за наданням медичної допомоги не звертав. За фактом ДТП відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами», каже Інна Глега. Сімдесят учасників велопробігу взяли участь у закритті велосезону у Хмельницькому. Про це розповів організатор акції, голова громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук. За його словами, велопробіг присвячений популяризації велосипедних доріжок в обласному центрі. 4 роки катається на велосипеді, каже учасниця велопробігу Анастасія Ярова. Щодня проїжджає від 5 до 7 кілометрів, додає пані Анастасія. Це так само мій звичний... Звичний ритм, я навіть щодня на велосипеді катаюся, на роботу, з роботи, ну і намагаюся вихідні так само проводити свої дозвілля більш якось якісніше на природі, на свіжому повітрі. Велопробіг стартував у парку імені Чекона. За словами організатора акції Віталія Поліщука, велоколона рухалась вулицями Проскурівського підпілля, Каменецька, Прибузька, Старокостянтинівське шосе, проспект Миру, Свободи. По можливості їхали велодоріжками, додає Віталій Поліщук. Головна фішечка нашого заходу – це велопробіг. І ми постарались прокласти маршрут таким чином, щоб він проходив якнайбільше по велодоріжкам. Щоб звернути увагу пішоходів, що велодоріжки вони для велосипедистів, а пішоходи повинні рухатись по пішохідній частині, по тротуару. Тому що багато відбувається зіткнень велосипедистів з пішоходами саме на велодоріжках. І причому для цього немає жодних підстав, тому що є поруч нормальний тротуар, але люди все одно ходять по велодоріжкам. Фінішувала велоколона біля кінотеатру Шевченка, каже Віталій Поліщук. Я думаю, всі отримали задоволення. Я думаю, це добрий захід. І цього разу ми провели велопробіг саме велодоріжками, ті, які у нас вже є в місті, за останні кілька років буквально побудувалися. І хотіли нагадати пішоходам, що це місце саме для велосипедистів, щоб ми не заважали ні на дорогах, ні на тротуарах. За словами організатора заходу Віталія Поліщука, велопробіг протяжністю у 10 кілометрів тривав 40 хвилин. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.